Сьогодні для цих 15 хлопців особливий день. Вони першими в рамках осіннього призову відправляються в армію. Хтось замислився, хтось навпаки безшабашно жартує і, здається, не усвідомлює, що вже завтра почне нести надважливу місію – захищатиме батьківщину. Работал на Стаханова, учился в 105-м училище. Пришла повестка, меня дома не было, потом сам пришел в военкомат. С отличным настроением, 22 года мне. Готов, иду. Призвали, почему бы и нет. Поряд з юнаками найрідніші люди, які хвилюються чи не більше за своїх дітей. Я сьогодні відправляю внука Олександра служити. Він окончив горний ліцей, працював на шахті Стаханова. І з'явив сам бажання піти служити. Я відправляю сина на воєнкомат, це саме. Ми з міста Згорняка. Учився він у 19-й школі, потім поступив в Кураховський ліцей. Вот, работал, пока мы с нигде не работал, пока мы с дома сидели. Ну, отреагировали мы как? Чуть-чуть с волнением. Волнуемся, плакали немножко. Ну, а сын пока мы держится бодренько. Цим юнакам від 20 до 25 років. Всі вони – жителі Покровська та сусідніх населених пунктів. І представники місцевих рад не залишили їх наодинці у такий відповідальний момент. Ну, ми відправляємо сьогодні двох чоловік. Мазура Сергія, Ніколаєнка Сергія. Настрой. Я рад, что в городе нашлись люди, которые не убежали куда-то далеко, а идут честно отдать свой мужской долг. Мы из Горняцкого городского совета, и мы пришли, чтобы проводить нашего парня из нашего города, призывника Гончарова Игоря Николаевича, вот, и вручить ему подарок от нашего горсовета, чтобы он честно, с честью отслужил, отдал долг своей родине. І ось урочиста мить – шикування, вітання від керівництва військомату, молитва і благословіння від священика, настанови і вручення пам'ятних подарунків від можновладців. Щиро вітаю вас з нагоди майбутньої служби у лавах Збройних сил України. Бажаю вам гідно, з честю віддати долг батьківщині, повернутися здоровими, змужнілими в свої родини і далі строїти своє життя, як вам заманиться. Повертайтеся такими красивими, веселими, як ви є. Радуйте своїх батьків, своїх рідних. Мирного вам неба, щоб ви захищали тільки нашу мирну батьківщину. Заступник військового комісара Олег Скорін не відкрив таємниці, скільки всього хлопців мають відправити на строкову службу цієї осені. Але зазначив, Покровсько-Селидівський об'єднаний військомат завжди виконує, а часом і перевиконує план. Бо бажаючих служити в армії вистачає. Перша відправка у нас йде в сухопутні війська. Конкретно, ну, по інформації, яку мені на сьогоднішній день дали, це буде город Полтава. Це будуть связисти. Дальше, опять же, у нас будут и сухопутные войска. В этот призыв нам еще добавили наряд на военно-морские силы, это береговая охрана. Эти ребята уедут в город Николаев. Завтра ще до 4 години ранку автобус з цими хлопцями відправиться до Маріуполя, де їх розподілять по військовим частинам.